Синус-Ход – сила природи для вільного дихання носом. Бачимо про резонансну історію із Європи, також про яку стало відомо, широко відомо вчора. Якраз йде мова про вбивство Максима Кузьмінова, який був льотчиком, що перегнав гелікоптер Мі-8 на територію України із Курська, із російської території. Унікальна операція під кодовою назвою «Синиця». Ну і, власне, пам'ятаємо якраз і прес-конференції на цю тему, і безпосередньо Кузьмінов виступав на тих заходах, організованих Головним управлінням розвідки Міноборони України. Все це відбувалося у серпні 23-го року. Ну а згодом вже Кузьмінов отримав винагороду від української держави в гривневому еквіваленті на суму $500 000, як і було обіцяно у випадку передачі гелікоптерів, літаків українській стороні. І після цього росіяни, їхні спецслужби, пропагандисти неодноразово погрожували Кузьмінову смертю, вбивством. Зрештою, як випливає з коментарів Андрія Юсова, представника ГУРМО, які вчора з'явилися вже в українській пресі, що Кузьмінов сам вирішив переїхати з України в Іспанію, хоча йому рекомендували українські спецслужби залишитись на українській території, де можуть його захистити, але він обрав інший шлях і під новими документами вже проживав неподалік Аліканте в містечку на узбережжі Середземного моря. 13 лютого, як повідомили вже європейські медіа, відбулося вбивство у цьому містечку в підземному паркінгу. Розстріляли чоловіка 33 років, хоча Кузьмінову було 28, але як вже потім з'ясувалося, документи у нього були нові, зроблені для нового життя. Ну і потім уже поруч із місцем вбивства знайшли і спалену автівку, якою, ймовірно, нападники, кілери тікали з місця події і от вже замітали за собою сліди. Також у ГУР повідомили, що Кузьмінов вирішив перевести до себе на проживання постійне свою колишню дівчину, і, ймовірно, це був той хвіст, той зв'язок, яким скористалися росіяни, аби вистежити російського льотчика, пілота, який перейшов на українську сторону, і потім уже організувати його вбивство. Прикра історія, насправді, яка свідчить і про недооцінку з боку самого Кузьмінова всіх загроз, які тривали фактично і зберігалися із російського боку. Ну і, на жаль, не вдалося захистити життя і здоров'я цього агента, фактично, який погодився співпрацювати із українським військом, з українськими спецслужбами.